тисячу літ древнє місто стоїть над дзвінкою красунею Россю. І сивіє печаль під вітрами століть, та співають ліси сто голосом. Богуславщина – один із найчарівніших куточків України. Спокон віків вона приваблювала до себе видатних людей, захоплювала, надихала на творчість. Та й сама богуславська земля народила і зростила багато талановитих художників, співаків, письменників. Густинський літопис зазначає, що Богуслав був заснований в 1032 році київським князем Ярославом Мудрим, який побудував ряд укріплень по річці Русь. У 1240 році Богуслав був зруйнований татаро-монгольськими ордами. У 1620 році він одержав Магдебурзьке право – герб і прапор із зображенням зелених берегів та блакитної річки з трьома скелями і жовтими хрестами. На той час у містечку було 115 дворів, 15 шинків, 4 водяних млини. Якщо у 1825 році у Богуславі було всього 3,5 тисячі мешканців, то в 1900 році вже 16 700 жителів. На початку ХХ століття в місті було 1234 двори, кілька десятків крамниць, пивоварний, медоварний, цегельний, воскобійний, салопний заводи, 6 суконних фабрик, 12 водяних млинів. Діяли 3 тижневих ярмарки та 8 річних. Радянську владу у Богуславському районі встановлено в січні 1918 року, а в 1919 році місто стало центром Богуславського повіту Київської губернії. З липня 1941 року по лютий 1944 року район був окупований німецько-фашистськими загарбниками. У вересні 1991 року над приміщенням райвиконкому та міської ради піднято прапор Незалежної України. Богуславський район розташований в південно-східній частині Київської області, в межах Придніпровської височини, в зоні лісостепу, на півночі межує з Миронівським районом, на заході – з Рокитнянським і Таращанським районами Київської області. На сході – Корсунь-Шевченківський, на півдні – Лисянський район Черкаської області. Із заходу на схід територію району пересікає річка Рось, права притока Дніпра. Протікають річки басейну Дніпра Нехворощ, Богуславка, Фоса, Хоробра і південного бугу Боярка. В районі налічується більше 100 ставків, площа водяного дзеркала яких складає майже 500 гектарів. Богуславський район агропромисловий. Підприємства сільського господарства спеціалізуються на вирощуванні зернових, цукрових буряків, тваринництві. Серед галузей промисловості найбільш розвинуті легка, переробна і добувна. Богуславський район має розвинутий промисловий комплекс. Основу промислового потенціалу району становлять товариство з додатковою відповідальністю «Богуславський завод продтоварів», приватне акціонерне товариство «Богуславський маслозавод», публічне акціонерне товариство «Богуславська сільгосптехніка», публічне акціонерне товариство «Богуславська суконна фабрика», публічне акціонерне товариство «Богуславський кар'єр», державне підприємство «Богуславське лісове господарство». Підприємства району являються постійними учасниками ярмарок, виставок і активними учасниками благодійних акцій в районі. Висока якість продукції, Богуславський завод продтоварів, який виробляється із екологічно чистої сировини, відзначена багатьма золотими медалями національного рейтингу України «Краща торгова марка України». Найбільше природне багатство Богуславщини – її благодатні землі.
значна частина яких – чорноземи. Традиційно основою району є землеробство, в структурі якого переважають вирощування зернових культур та цукрових буряків. На території району здійснюють свою діяльність 45 агроформувань. Досягненню високих обсягів валового виробництва сільськогосподарських культур сприяє покращення агротехніки, сортовий підбір культур, збалансоване внесення добрив, засобів захисту рослин, впровадження високопродуктивної посівної та збиральної техніки, перехід на ресурсозберігаючі технології обробітку ґрунту, що забезпечують збереження вологи в ґрунті, попереджають ерозію ґрунтів та економлять паливно-мастильні матеріали. Реалізація продовольчих та непродовольчих товарів, надання послуг ресторанного господарства населенню району здійснюється через 207 підприємств торгівлі та 41 підприємство ресторанного господарства загальнодоступної мережі різних форм власності, які впроваджують на споживчому ринку району нові форми і методи обслуговування, культуру споживання. Протяжність автомобільних шляхів загальнодержавного та місцевого значення складає 284,5 кілометри. Територію району перетинає автомагістраль державного значення Київ-Дніпропетровськ. Розвинутий вид транспорту автомобільний. Пасажирські перевезення здійснюють приватне підприємство «Мережа Авто», приватне підприємство «Діатленко» та приватні перевізники. Працюють три банківські установи. Філія головного управління по місту Київ та Київській області – акціонерне товариство «Ощадбанк», Богуславська філія – акціонерний банк «Київська Русь», публічне акціонерне товариство «Комерційний банк» «Приватбанк». Телекомунікаційні системи в районі представлені цехом телекомунікаційних послуг номер 24 Київської обласної філії відкритого акціонерного товариства «Укртелеком», центром поштового зв'язку номер 2, телерадіостудією «Богуслав», кабельним телебаченням «Богуслав», мережами мобільного зв'язку «Київстар», «Білайн», «МТС», «Лайф». На території району функціонують 22 навчальних заклади, Богуславський районний центр дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, школа мистецтв, дитячі садки, Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя Левицького, Богуславське вище професійне училище сфери послуг і Центр професійно-технічної освіти номер 1. Велика увага в районі приділяється турботі про соціально незахищених дітей, насамперед дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ведеться цілеспрямована робота щодо створення умов для реалізації закладами культури та туризму на території Богуславського району державної політики культури і мистецтв, охорони культурної спадщини, бібліотечної роботи, розвитку туристичної сфери. В районі працюють 33 клубні установи. Районна централізована система бібліотек налічує 30 сільських бібліотек філій та одну центральну районну бібліотеку та бібліотеку для дітей. Приймають відвідувачів музеї історії Богуславщини та два його філіали. 11 музеїв працюють на громадських засадах. Бібліотечна система району – одна із кращих в області. Двічі занесена в довідник кращих бібліотек Європи. Книжковий фонд бібліотеки становить біля 400 тисяч примірників. Відома далеко за межами району хорова капела імені Кошиця гуманітарного коледжу імені Нечуя Левицького, гурт «Ісайківські козаки», аматорський ансамбль народних інструментів «Доля» Богуславської школи мистецтв, вокальний ансамбль «Мальви» районного будинку культури, вокально-інструментальний ансамбль «Спалах». В районі діє центральна районна лікарня, районна поліклініка, районна санепідемстанція, Медвинська дільнича лікарня, медичні амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селах Побережка, Іванівка, Хохітва, Дибинці.
30 фельдшерсько-акушерських пункти, мережа аптек і аптечних кіосків. Богуславський район привабливий для інвесторів. Вигідне економічно-географічне розташування, сприятливі природні умови, наявність водних об'єктів, річка Рось, протяжність якої по території району 50 кілометрів та більше 100 ставків, історично-культурна спадщина, широка мережа закладів, що пропонують відпочинок та оздоровлення. Так, дитячий оздоровчий заклад санаторного типу «Чайка», туристично-оздоровчий комплекс «Гончарі», комплекс відпочинку «Стефанія», бази відпочинку «Сонячний бір» та «Джерела», 18 садиб зеленого сільського туризму, які приймають на відпочинок та оздоровлення туристів. Молоді у труді, для людей розквітай, щоб внуки гордились тобою. Yeah.